Чому головний недолік в списку відкликаних сертифікатів? Ми це минулого разу проговорювали, ще раз проговоримо. В чому? Ну, потрібно Алісі повзаємодіяти з Бобом. Да? Потрібно перевірити статус сертифікату Боба. А вона одержує інформацію про статус усіх сертифікатів, які є в системі. А їх там мільйони. І вона в цьому списку повинна ще шукати щось. А в неї слабенькі діала, бо вона живе в глухому селі. І поки цей список вона викачає, то вже і доба закінчується, так? От. Значить, для того, щоб певним чином боротись з такими явищами, було запропоновано інший механізм перевірки статусів сертифікатів. Ну, власне. Перша версія була опублікована десь там у якомусь 1904 році. 25-60. І вона виявилась настільки ідеальною, що лише у 2013 році її нарешті переглянули. Але ми що переглянули? Трошки уточнили ті моменти, які були погано прописані у першій версії. Тобто наразі це RFC-69, здається, так. 69-60. Там навіть версію не підвищували. Тобто версія як була перша, так і залишилась. Але там якісь нюанси прописали більш точно, більш коректно. Так. Мабуть, треба почати з ідеї протоколу. Значить, є у вас клієнт. Так. Він називається OCSP-клієнт. Це та сутність, які потрібно перевірити статус певного сертифікату. От у вас є центр сертифікації. Замість того, щоб викачувати списки відкликаних, замість того, щоб самому парсити всі ці відомості, користувач шле сюди запит, якому перелічує певні сертифікати, статус яких йому потрібно перевірити. Сервер сам перевіряє ці статуси і надсилає відповідь. Значить, ну, типу, C1 ок, C2 не ок, ну і так далі. І під цим всім підпис. Що він це перевірив, і він гарантує, що от у цей час статуси саме такі, які він надіслав. От, відповідно, користувач дивиться на статуси тих сертифікатів, які йому цікаві, і вже з ними працює, як з кошерним. Ну, бачимо, нам не потрібні списки відкликаних. Якби сертифікатів ми зазвичай будемо слати не дуже багато, тобто запит буде коротенький. Відповідь вона також доволі коротенька. Хоча містить там багато всяких відомостей. Головне, одержавши цю відповідь, ми можемо її додати до свого документу і сказати, ось бачите, ми перевіряли статус, все було добре, до нас жодних претензій. От. Далі виявилося, що ну, навантажувати сам центр сертифікації трошки недобре, бо на ньому і так багато всяких задач лежить. Тому центри сертифікації можуть оцю роботу по перевірці статусів на запит делегувати окремій третій довіреній стороні. Ну, я буду звати її ОА. В RFC-шці вона просто зветься як OCSP-респондер. Тобто той, хто відповідає на ваші запити, так? Просто RFC-шка не розрізняє ситуацію, коли вам сам центр буде відповідати на ці запити, чи це буде делегована якась сутність. От. Просто
Старовсішка дозволяє оці сутності обслуговувати декілька центрів одночасно. І тоді там процедура буде приблизно така. Оце у вас є клієнт. Тут у вас є USSP-сервак. Ви йому даєте запит. Це один, це два. Так. А він бачить, що це один видано одним центром сертифікації, це два видано іншим центром сертифікації. І тут ось ці ваші, це А1, це А2, ну якось так. Він ці запити може делегувати, ну, відповідні інстанції, і відповідні інстанції починають повертати тут відповідь там на C1. Там цей поверне вам відповідь на сертифікат C2 і так далі. Більш того, специфікація дозволяє респондеру включати у відповіді статуси навіть тих сертифікатів, про які користувач не писав. От. Значить, для чого? З метою оптимізації процесу. Тобто, скажімо, користувач там видав 4 різні запити там підряд, ну, а одержує одну відповідь з 4 статусами. Так? Тобто, певне кешування відбулося. От. Або, скажімо, респондер передбачає, що після цього сертифікату зараз мене ще про щось запитають. Ну, скажімо, там, сертифікат серверу позначок часу. Ось. І він одразу включає його статус, бо, ну, щоб там вже перевіряли і дивили, що там є. От. Тобто такі механізми специфікація RFC-шно дозволяє. В нашій країні ні. В нашій країні це не дозволяється. Більш того, в нас українська специфікація призвела до певної нормативної правової колізії. Бо у нас в одній специфікації сказано, що ключами центрів сертифікації можна лише підписувати сертифікати та списки відкликаних. От. А в USSP-специфікації написано, що підписи під відповідями може ставити лише ключами центру сертифікації. Що суперечить висловленому в попередньому документі. От. Ну, а там, ну, через це якось перебороли, потім уточнили формулювання. В нас всі ці респондери — це структурні підрозділи окремого центру. Вони не можуть обслуговувати різні центри. От. Вони обслуговують лише сертифікати того центру, який, ну, при якому вони працюють. От. Ключі видаються центрами сертифікації. От. Ну і тут потрібно що зауважити. Ну, що насправді, ну, процедура виглядає дуже проста, але дивіться, ви одержуєте підписану відповідь. Треба ще перевіряти підпис під цією відповіддю. А щоб перевіряти підпис під цією відповіддю, то треба взяти сертифікат тієї сутності, яка цей підпис поставила, і спочатку перевірити статус цього сертифікату. А щоб перевірити статус цього сертифікату, ну, ми не можемо у самої сутності питати, чи чинний в неї сертифікат. То треба ще якась інстанція. Тобто, ну що, знову викачувати список відкликаних і дивитися, що там є. Значить, тут RFC-шна специфікація каже нам, що існує 3 можливі випадки. Ну, я, мабуть, їх сформулюю як 2 можливі випадки. Значить, перше. Є обов'язкова вимога, що якщо в нас є цей респондер, то він повинен бути безпосереднім клієнтом того центру сертифікації, сертифікати якого наразі перевіряються. Тобто у нас сертифікат А повинен бути одержан безпосередньо з того ЦА, сертифікати якого перевіряються.
Тобто жодних ланцюгів? У вас, от якщо ви питаєте за сертифікат, це А1, ну треба працювати з тим центром CSP, який приписаний до цього сертифікату. Або який хоча б може надати вам сертифікат свого ключа, виданий у цьому центрі. Так. От. А якщо там у нас є тут ще якийсь там CA0, то цей респондер не може перевіряти статуси сертифікатів цього центру, тому що він не є його безпосереднім користувачем. От. Значить, далі. Центр сертифікації, який фіксує сертифікат ОО, він може там задати спеціальне розширення CSP-ноучек, який каже нам, що статус цього сертифікату перевіряти не треба. Що центр сертифікації мамою клянеться, що його статус добрий впродовж всього життя цього сертифікату. Так, значить, тобто ще раз, якщо у вас у сертифікаті ОА є таке розширення, це означає, що його статус перевіряти не треба. Що центр сертифікації гарантує, що він сам слідкує за цими ключами, от, що вони не будуть скомпрометовані впродовж життя. Це дуже зручне рішення, воно суттєво спрощує процедуру роботи, але воно суттєво підвищує ризики безпеки, бо тоді компрометація ключів CSP-серверу, вона еквівалентна компрометації ключів центру сертифікації, по факту. От. Як з цього виходити? Ну, знов-таки, RFC-шка рекомендує просто видавати для CSP-серверів сертифікати з коротким терміном дії. Ну, так само, як атрибутні сертифікати з коротким терміном дії. От. Тобто, видав йому на добу сертифікат, наступного дня видав йому новий сертифікат. Ну, якось так. От. Звісно, можна цього не робити, але ну, тут потрібно вже балансувати на ризиках. Другі, треті варіанти, я їх об'єднаю під одним пунктом. Тобто у вас процедура перевірки статусу сертифікату ОА визначається певною локальною чи глобальною політикою. Тобто є певна процедура, яка це робить. І ця процедура не відноситься до протоколу CSP. Можна, наприклад, сказати користувачам, що вони повинні один раз на добу викачати список відкликаних сертифікатів, перевірити конкретно статус CSP-серверу, а потім вже працювати за протоколом CSP. Можна сказати, що вони повинні вранці, як прийшли на роботу, подзвонити до CSP-серверу і запитати, а чи там статус валідний? От, і після цього вже починати працювати з CSP-протоколом. Ну, якось так. Тобто це локальна політика. Кому як подобається, хто так відформулює. Ну, каже, тут я чуж сказав. Ну, кому як подобається, які ризики безпеки вони становлять, ну, так їх і використовувати. Далі, третій момент, який потрібно наразі сказати перед форматами. Які, власне, відповіді ми можемо одержати? Я повинен старти. Значить, у відповіді для кожного сертифіката може бути вказано одна з трьох речей. То є good. Так. Тобто сертифікат чинний статус, правильний, дуже правильний сертифікат, користуйтесь. Так.
Все, якщо ми бачимо сертифікат з таким статусом, то починаємо користуватись без всяких проблем. Статус revoked каже нам, що або сертифікат було відкликано, або сертифікат було заблоковано, або центр сертифікації гадки немає, що то за сертифікат ви в нього питаєте. Тобто сертифікату з таким серійним номером не існує. От. Це таке розширене розуміння, що таке відкликання. Зараз поясню, чому воно таке. Тобто у нас сертифікат відкликано, заблоковано. Або його внесли. От. Ну, скажімо, якщо хтось не сповна розуму запитає вас про статус сертифіката, в якого вже штатний термін дії завершився, ось ЄСП чесно вам відпише, що він revoked. З коментарем самі могли подивитись, так? От. Якщо ви там вб'єте якийсь випадковий серійний номер, вам відпишуть, що він revoked. Хоча, ну, по факту, такого сертифікату взагалі не існує. Він не може бути відкликаний, бо його не існує, так? От. Але головна ідея цього розширеного розуміння відкликання полягає в тому, що якщо ви одержали у статус revoked, ви не працюєте з цим сертифікатом взагалі. Тобто все, з ним не можна працювати. А от якщо ви одержали статус unknown, ну що, ПА не може встановити статус. Зазвичай це тому, що ви запитали у CSP-респондера статус сертифіката того центру, який він не обслуговує. Тобто він не може просто дістатись до цієї інформації про статус, бо він не працює з цими сертифікатами напряму. От. Якщо ви одержали статус unknown, то ви можете спробувати знайти статус цього сертифікату з якихось інших джерел. Так? Тобто цей статус не несе загрози, як такої. В першій версії RFC-шці там оцього розширеного розуміння відклику його не було. І десь неявно, малося на увазі. Ну, що якщо у вас питають якийсь лівий серійний номер, то ви нічого не можете сказати, пишете unknown і все. Так? От. А от нова версія, вона цей момент жорстко прописала. Бо якщо такого серійного номеру не існує в даному центрі сертифікації, от це точно ліва дичина, треба його забанити. От то банимо цим статусом. Так? От. А якщо це щось невідоме взагалі, ну, тобто вас питають про центр сертифікації, з яким ви не працюєте, то ви просто пишете сорян. От. Я нічого не можу знати. І тоді користувач може ще якісь дії виконувати, от, щоб таки знайти цей статус. Да? Так, ну і малесенька ремарка. Якщо вже так випадково вийшло, що центр сертифікації скомпрометував власний ключ, то OCSP-респондери, які працюють з цим центром, врубаються у режим відповідати revoke на усі сертифікати, що були підтверджені цим ключем. Тобто, якщо у вас, ну, сталася така катастрофа і ключ центру сертифікації було скомпрометовано, то всі сертифікати, що були підтверджені цим ключем, автоматично
мають одержувати статус ремоут в незалежності від того, що там відбувається на процедурному рівні. Це таке, знаєте, пожарна сирена. Просто стався факап, тудиш, червоні ліхтарі, моторошні звуки, статус ремонт, усі сертифікати. От. Так. Розповів. Ну, мабуть, загальні слова усі. Як працює протокол, ну, більш-менш зрозуміло, я сподіваюся. Тому зараз робимо паузу, бо я, напевно, що встигну розповісти всі формати за сьогодні.